Доброго дня. Дуже задоволенням я отримав це запрошення виступити перед вами, і це для мене дуже, я вважаю, дуже цікаво, тому що я живу подорожами, я дуже люблю подорожувати, вважаю, що це роблю дуже майстерно. І тому, якщо отримати шанс поділитись своїми враженнями або якимись своїми планами на майбутнє, або відповісти на ваші запитання, буде дуже цікаво. Ми маємо сьогодні таку неформальну розмову, яка буде не тільки про слайд-шоу гарних фотографій, які я не раз вже, я веду блог, я думаю, що багато з вас читають його і бачили мої звіти про мандрівки і так далі. Але сьогодні моя розповідь, вона не буде стосуватися тільки, як зробити те, або як відкрити візу і так далі. Але, безумовно, я відповім на всі ваші запитання. Почну з загальної частини, що таке подорожі? Всі ми так чи інакше подорожуємо, виходимо кудись за межу свого будинку, за межу своєї країни, навіть за межу якусь свого континенту. І тому подорожі для мене – це можливість відкрити щось особливе, щось надзвичайне, щось дуже суттєве у кожній країні. Коли я вперше потрапив за кордон, я почав подорожувати після закінчення університету. Дуже активно подорожував під час навчання в університеті, але Україною. Але після закінчення університету я вперше потрапив у Європу. Потрапив туди зі своїм дуже добрим другом, і ми мали дуже мало грошей, але ми мали головне – час. Чим ми, скажімо так, стаємо дорослішими, тим ми отримуємо можливості подорожувати, але ми маємо обмаль часу. Я не подорожую дуже довго. Я не маю можливості подорожувати півроку, рік, або отримати так званий, у Великобританії є таке поняття серед молоді, time gap. Це відстань між закінченням університету та початком роботи. Десь відсотків 80, а інші 80% людей, молодих людей, використовують цей тайм-геп як відстань між зміною однієї роботи до іншої. Тобто вони накопичують гроші і мають можливість півроку, рік подорожувати. Коли я вперше побачив таких людей, я був в захопленні, в надзвичайному захопленні. Вони розповідали надзвичайні історії, вони всьому раділи, вони мали можливість розповідати, ну не годинами, ну 30-40 хвилин про якусь надзвичайну річ на східній, західній, південній, північній півкулі, дуже далеко від того місця, де ми знаходились. Таких людей я зустрічав в хостелах. Тому, безумовно, я ставив собі питання, чому я в молодому віці подорожую тільки Україною, або чому я не можу подорожувати далі. Тому після цього досить логічно я почав читати спеціалізовані форуми, сайти, туристичні поради, як робити подорожі максимально ефективними і максимально бюджетними. У цій моїй першій мандрівці Європою, це був 2005 чи 2006 рік, у нас з товаришем на двох було десь близько 300 євро і 3 тижні. Це все, що у нас було. Це була надзвичайна мандрівка. Може, найкраща за емоційністю, за плином вражень у моєму житті. Розумієте, як за 300 євро можна об'їхати там 6-7 країн Європи, харчуватися, відвідувати музеї, мати де зупинитися і так далі. Тоді я ще не знав про можливість зупинятися у місцевих жителів, у людей. Тоді я зупинявся, ми у всіх містах, навіть у великих столицях Європи, ми зупинялися у наметі. У наметі просто в міському парку.
Це був надзвичайний експірієнс для мене, для мого друга. Це дуже-дуже цікаво було. Розумієте, коли, наприклад, Булонський ліс у Парижі або у центрі Венеції, десь у такому куточку між домами ми ставили наш намет дуже пізно вночі, десь близько 1-2 години ночі, і намагались, якщо місце таке відносно публічне, намагались там до 7-8 години ранку звідти втекти. Але саме ці враження і цей досвід, він створив бекграунд, підґрунтя для того, щоб подорожувати далі самостійно, щоб розвиватися і спробувати намагатися бачити більше. Як я почав казати, я не маю можливості подорожувати довго. Мене подорожі надихають на фотографію, на творчість, на якісь надзвичайні ідеї, але я не маю робити це, не маю можливості робити це дуже довго. Тому я подорожую дуже часто, але дуже такими маленькими уривочками. Тобто для мене стає питання, після там першої, другої, третьої, четвертої країни Європи, ви всі безумовно будете в захваті. Тобто багато вже з вас були у Парижі. Багато хочуть поїхати в Париж. Але ті, хто був у Парижі, Римі, Амстердамі, Лондоні, Брюсселі і Відні, то приїхавши наступний раз у Брюссель або у Барселону, або у Мадрид, ну так, цікаво, так, щось знаходити незвичайне, але треба мати якийсь новий поштовх для того, щоб пізнати щось нове. Тому, скажімо так, я не маю можливості пізнати країну за досить довгий проміжок часу, і тому намагаюся це робити за обмаль часу. Це дуже просто. Далі я буду показувати вам свої ідеї, свої враження і свої якісь слайди, які я, чи фотокартки, чи які я робив під час подорожі і під час своїх мандрівок. І буду давати, ну, може, ідею, може, хтось з вас зможе скористатися цією ідеєю. Багато з вас вважає, що подорожі – це дорого, це складно, це досить небезпечно і так далі. Декілька тижнів назад у своєму блозі я задав питання читачам, чому українці мало подорожують, окрім фінансового фактору. Я розумію, що Київ – це Київ. За Києвом починається досить скрутне становище, але навіть багато коментарів з регіонів, не тільки з обласних центрів, а з регіональних центрів, про людей, які дійсно подорожують, які намагаються робити надзвичайні мандрівки за дуже малу кількість грошей і так далі. Тому, скажімо так, основний фактор, який робить подорожі неможливими, окрім фінансового фактору, це стає відсутність знання англійської мови. Дуже великий відсоток, десь приблизно 20% респондентів відповіли так, що відсутність знання іноземної, ну, ми розуміємо, що англійської мови, це є перепона для самостійних подорожей. На своєму власному досвіді, я знаю англійську, але на власному досвіді дуже надзвичайно цікаво, коли англійську не знає людина, з якою спілкуєшся. І коли один, два, три дні, а ти все не зустрічаєш людину, яка спілкується англійською. Це надзвичайно цікаво. У Європі це майже неможливо таке зустріти, але ми подорожували той же час автостопом, і ми зупинили вантажівку трейлер, і там був водій француз, він не розмовляв англійською, але у нас була надзвичайна чудова розмова з ним на протязі годин 5. Тому про політику, про життя, про погоду, про президентів і так далі. Жестами, якимось спільними словами, спільними закінченнями слов, які body language, жести. Тобто все це створює надзвичайно цікаву і
продуктивну розмову, навіть коли ви англійську не знаєте. Інший бік – це Азія. Північно-Східна Азія, Південна Америка. Надзвичайно цікаві країни, які дуже відкриті для гостей, дуже відкриті для туристів, з надзвичайно ідеальною для нас ментальністю. Вони з посмішкою, і що головне, з щирою посмішкою зустрічають своїх гостей. І навіть без знання мови можна подорожувати дуже просто. Інша перепона для здійснення самостійних подорожей – це людям важко зробити перший крок для того, щоб перебороти свої внутрішні стереотипи відпочинку у своїй країні і стереотип, що за кордон це складно. Складно, по-перше, маючи на увазі візові перепони. Віза – це дуже просто. Є сайт посольства, є перелік документів, і його треба зібрати тільки перший раз. Далі все буде дуже просто. Я відкрив безліч віз, і найскладнішими візами були візи в дуже такі, наприклад, Уругвай. Це моя найскладніша віза. Як і коштувала дуже багато грошей, і зусиль, і часу я витратив на її отримання дуже багато. І отримував, я не зміг отримати її в Москві, і отримував в консульстві Уругваю в Буенос-Айрес. Це було дуже складно. Але шенгенська віза, американська і британська віза – це країни, які знаходяться близько до Європи, і ми маємо можливість подорожувати туди бюджетними авіалініями. То ці країни, вони навпаки відкриті для нас, і якщо правильно ви збираєте документи, то віза для вас відкрита. Я розумію, що для людей, які не пробували або скористались послугами агентства, це може здаватися як дуже складний процес. Але дійсно, це дуже просто слідувати якимось інструкціям або переліку документів, які є на офіційних сайтах. Інший момент, який заважає подорожувати, він набрав найбільший відсоток голосів у моєму опитуванні, а проголосувало там понад майже 2000 респондентів, це багато, це загальне небажання пізнавати нове. Безумовно, це не така вибірка, не є репрезентативною, і я ставлю запитання аудиторії, яка читає мій живий журнал, і вона безумовно цікавиться подорожами, але питання стосувалося загальної маси людей, окрім фінансового фактору. На жаль, так. На жаль, ви всі бачили, що було під час Єврочемпіонату. Хто приїхав до Києва? Шведи, да? Всі бачили, надзвичайно веселі, цікаві, кумедні і так далі. Вони що, інтелігенти всі? Ні. Звичайні робітники, люди, які працюють у сільському господарстві і так далі. Це дуже прості люди. Я спілкувався, мабуть, з 20 або там, з більшою кількістю людей. І дійсно, люди, які подорожують, вони мають гроші і мають бажання подорожувати. І подорожують дуже часто. І це такий висновок або таке ствердження, воно має сенс не тільки там у Європі, але по всьому світу розвиненому. Ми все ж таки намагаємося орієнтуватися на розвинений світ, тому порівнюючи нас з європейцями, ми намагаємось накопичувати або хизуватися досягненнями матеріальними перед оточуючими і обмінюємо якісь матеріальні блага на наші враження, на наші подорожі. Тому одного разу, коли я почав подорожувати самостійно, я зрозумів, що враження – це головне в житті. Всі матеріальні цінності, вони плинні, але враження, вони накопичуються і дійсно можна щось розказати, людям цікаво, цікаво оточуючим, цікаво перш за все собі. Я маю дуже гарну компанію людей, які думають так, як я. Всі ми почали з туризму.
з справжнього туризму, з байдарок, з піших походів, з походів у гори і так далі. Інший фактор, який заважає подорожувати, люди вважають, що подорожі – це дорого. Безумовно, подорожі – це не безкоштовно. Треба сплатити, якщо ви маєте багато часу, то, скажімо так, вартість подорожі, вона зменшується. Якщо менше часу, вартість зростає. Але правильне планування, планування завчасно робить подорож дійсно дуже цікавою, цікавою і насиченою за меншу кількість грошей. На протязі минулого року я злітав у Швецію, у Іспанію, в Валенсію, у Польщу і у Швецію за ціною десь 100-150-180 гривень. Це ціна купейного вагону десь по Україні. Тобто це в один бік, у дві сторони там до 400 гривень. Тобто загальна ціна квитка при розумному плануванні подорожі заздалегідь, дійсно вона становить дуже-дуже низькою. Скажіть, будь ласка, так, хто використовує з присутніх вихідні для подорожі за кордон? Це інший пункт, як можна подорожувати часто, якщо ви обмежені відпускою. Я також обмежений відпускою, але я маю можливість домовлятися з колегами, маю можливість працювати досить гнучко, і тому маю такі гнучкі графіки, які дозволяють мені подорожувати дуже часто, навіть у вихідні, там плюс-мінус 2-1 день десь в якийсь бік від вихідних. Максимальна тривалість моєї подорожі становить там 2 тижні і дуже рідко, десь раз на 2 роки, тому я намагаюся там по тижню подорожувати десь. Безумовно, за тиждень неможливо пізнати якусь цікаву країну або дуже зануритись глибоко у побут країни, але навіть за обмаль часу можна побачити дуже цікаві моменти у буденному житті країни. Інший фактор, який заважає подорожувати, це, скажімо так, різниця між далеко, дорого, близько. Люди думають, що Європа, ось вона рядом, близько до нас. І ми можемо туди поїхати, навіть на автомобілі поїхати туди, подорожувати по Європі, і це буде дешевше, ніж полетіти на інший континент. Насправді, якщо, скажімо, ви подорожуєте не ультрабюджетно у наметі або у десь селитись у місцевих жителей, то подорож Північно-Східною Азією, Індією або Південною Америкою на місці буде коштувати надзвичайно мало. Бюджет може складати, реальний бюджет, $20-30 у день. Максимальний бюджет, враховуючи транспортні видатки, враховуючи харчування і так далі, і вхідні квитки, якщо потрібно. Дорого – це авіаквиток. Тому, скажімо так, моя порада, як знаходити авіаквитки далеко, це зайти на сайт Борисполя і підписатись на поштові розсилки усіх авіакомпаній, які літають далеко. 5-6 авіакомпаній, з них 2-3 дійсно пропонують часто добрі тарифи і так далі. Що таке планування дуже рано? Наприклад, на минулому тижні прийшло цікаве повідомлення від Люфтганзи. Вони продавали квитки по усьому світу дуже дешево. Але я купив квиток у Нью-Йорк та з Сіетлу. Це різні, скажімо так, полюси з Північної Америки, Сполучених Штатів Америки. Моя дуже давня мрія – побувати в Гондурасі. Я вважаю цю країну таким ментальним побратимом України, тому я дуже-дуже хочу там побувати. Прислів'я всі знають, тому безумовно.
І дуже давно намагаюся знайти квитки у цю країну. Але ціна нижче, ніж 1300-1500 доларів, я не знаходжу. Це низька ціна для такого напрямку, і вона має сенс. Але це дорого для мене, тому я намагаюся знайти дешевше. І ось я купив такий квиток. Він обійшовся мені у Нью-Йорк та з Сіетлу у $500. $500 – це аж лютий наступного року. Але це день Святого Валентина. Тому я у всьому намагаюся вкладати свій сенс. Якщо можливо десь зробити щось таке, яке, ну, якісь дуже цікаві дати і так далі. Тобто я хочу прилетіти у Нью-Йорк. І після там 2-3 днів полетіти у Центральну Америку, Гондурас, Нікарагуа і так далі. І подорожувати там близько 2 тижнів по Центральній Америці. Зараз я можу планувати свій бюджет, і на людину така подорож вийде не більше там $1800-$1500. Це 2 тижні з десь 6 перельотами, авіаперельотами. Тобто, я розумію, що також багато з вас інший спосіб, скажімо так, економити. Ви читаєте Facebook, і є люди, компанії, одна з них мандрує дешевше, там ChipTrip і так далі, вони пропонують такі ж самі тури, які базуються на акційних пропозиціях авіакомпанії. Тобто, як я, сидять люди, я маю хист, я знаю, якщо щось приходить, я одразу ж можу там запропонувати якийсь маршрут. Для мене це не комерція. Якщо люди мене щось питають, я маю час, я намагаюся допомогти. Люди, які мене не знають, які читають ЖЖ, також знають, що намагаюся всім відповісти. Якщо забуваю, нагадуйте мені. Але для таких компаній це бізнес. Тобто вони, моніторуючи розсилки авіакомпаній, можуть вам запропонувати добрий маршрут. Де знайти готель найдешевший? Як планується подорож літаком? І так далі. Готель – це не проблема. Найважливіше при мандрівці у далекі країни – це подорож літаком. Це найкоштовніша частина мандрівки, і коли ви бачите цифру, то низьку цифру, то, по-перше, вона стосується дуже низької вартості перельоту. І якщо трошки відійти від загальноприйнятих стандартів мандрів, то ваша поїздка стане, ну, не яскравішою, не цікавішою. Тобто, якщо поїхати у Таїланд не на Пхукет, а поїхати в іншу країну Південно-Східної Азії, Індонезію, Філіппіни, Малайзію і так далі. Враження, я гарантую, залишаться надзвичайно більш емоційними і більш яскравими у вас. Зараз я розповів декілька сюжетів, як мандрівка може робитися, може, як мандрівка, яка організується вами, може бути надзвичайно цікава. Не просто приїхати, піти на пляж, а зробити щось таке дуже-дуже ідейне, яке і що дозволить вам запам'ятати, по-перше, а якщо ви їдете з друзями, то навпаки буде дуже-дуже весело. Це частина Південно-Східної Азії, це В'єтнам, Камбоджа, там Таїланд. Ідея мандрівки. Просто ми з друзями, як завжди, ми купили дешеві квитки кудись. І ідея цієї подорожі, вона складається з дуже цікавої, скажімо так, передмови. Я дуже люблю, всі знають такого режисера Френсіса Форда Копполу. 30 років тому він зняв дуже такий психологічний, цікавий психологічний трилер «Апокаліпсис сьогодні». Цей фільм, він оскароносний, знятий у 1979 році і так далі. У тому році мені було 30 років, моїм друзям там багатьом було 30 років. Ми вирішили, о, 30 років, надзвичайно цікаво повторити шлях там, де знімався цей фільм. Окрім того, що місця надзвичайно цікаві. Тобто це і є те підґрунтя, яке робить мандрівку дуже змістовною і цікавою. Тому ми прилетіли у Хошимін, Сайгон,
це друга столиця В'єтнаму. І далі по річці Меконг ми пливли уверх по течії до Пномпеню, до столиці Камбоджі. Це Меконг, річка, найбільша водна артерія Південно-Східної Азії, надзвичайно така жовто-мутна, але при цьому пишуть, що вона періодично дуже чиста, періодично дуже брудна. Але риба і річкові продукти цієї ріки були дуже надзвичайно цікавими. І ось ми змінювали, видно, таку невеличку лодку. Десь лодка була наша на 8-10 людей, і ми пливли 2-2,5 дні по дельті річці Меконг, по маленьким протокам, по рисовим полям і так далі. Це було надзвичайно цікаво, надзвичайно емоційно, і під час цієї подорожі ми зняли такий, скажімо так, для друзів такий ремейк цього фільму «Апокаліпсис сьогодні», але такий в стилі фан. Поки ми його не змонтували, тому не можу показати. Але саме це, саме така ідея створила підґрунтя для дуже цікавої мандрівки Південно-Східної Азії. Окрім цього, ми подорожували по багатьом країнам. Там було 6 країн, і 6 чи 7 перельотів по регіону коштували нам трохи більше, ніж $200. Інша ситуація – це люди. Якщо у вас обмаль часу, і якщо дійсно ви хочете потрапити у побут країни і спробувати спілкуватися з країною зсередини, то треба спілкуватися з людьми. Якщо ви не знаєте мови, це не проблема. Ви просто приходите у гості до людей в якомусь селі. Це мій, скажімо так, рецепт. Приходите до людей, які знаходяться, які більш-менш вільні. Починаєте з ними спілкуватися, може, жестами. Пропонуєте, можете дітям шоколадку, може, це те ще щось. Якісь прикраси, якісь, може, косметичні засоби, навіть зубна паста і так далі для бідних країн. Вас запрошують до кімнати, пригощають там чаєм або ще чимось, але ви маєте можливість побачити побут зсередини. В будь-якій країні я намагаюся зробити це, скажімо так, невдалих спроб в мене не було. Завжди все вдало і завжди я намагаюся потрапити в таку ситуацію, і це дуже-дуже цікаво. Це ще раз Меконг. Це хатки, які знаходяться на воді, на таких стовпах, під якими дуже брудно, дуже-дуже брудно, ніякої каналізації, ніякої там питної води, чогось іншого. І спробувати потрапити там у цей будинок, це безумовно для мене було дуже-дуже-дуже такою цікавою челенджем. Колись я був у Освенцимі в концтаборі, я дуже-дуже хотів туди потрапити, і я вважаю, що місця, які пов'язані з таким тоталітарним режимом, з максимальним проявом людської жорстокості, вони повинні бути. Це дуже тяжкі, це не музей, як у традиційному розумінні цього слова, але якщо ви заторкнули цю тему, я хочу її продовжити. Я був у двох таких концтаборах. Перший – це Освенцим, і у Польщі біля Катовіця, куди Візаєр літає. І другий – це у Пномпені, який присвячений, ну не присвячений, це концтабор режиму Полпота, так званих червоних кхмерів Камбоджі. Обидва дуже-дуже емоційно негативні, обидва залишають дуже такий тяжкий, скажімо так, тяжкі-тяжкі враження після цього, але обидва стимулюють спробувати щось читати і пізнавати. Люди подорожують по-різному. Коли я подорожую, я намагаюсь іноді читати, якщо якесь місце дуже рекомендують, я іноді намагаюсь не дивитись фотографії, щоб
вперше його побачити. Дуже інтернет це інтернет, і візуалізації дуже багато, і дуже складно це не бачити. Але іноді в мене так було, що я приїжджав і вперше бачив місце без фотографії. А інший спосіб, навпаки, намагаюся знайти дуже цікаві на панорамі, на Google Maps фотокартки і знайти якісь ідеї для своєї мандрівки. Я до чого кажу? Що саме такі місця, які залишили дуже сильне емоційне враження, вони стимулюють мене, особисто мене, читати щось по темі, читати більше і намагатися зрозуміти, чому так сталося і так далі. Якщо б я туди не потрапив, я дуже сумніваюся, що в мене була потреба про це читати. Тобто ще один стимул такого розвитку, може, латерального розвитку в подорожах, розвитку особистості. Тому, коли ви порівнюєте побут у цих будинках, які стоять на річці, і тут немає землі зовсім. Це рісові поля, які вкриті водою повністю і досить розвиненою сіткою дельти Меконга. Тобто, тільки на лодках можливо переміщуватися від одного домівки до іншої, від одного поселення до іншої. Від цього приблизно 40 хвилин плити до найближчої землі. Але люди там живуть постійно. Глибина невелика, 3-4 метри, там, де вони будують ці свої селища. Але щільність населення дуже велика, і дійсно вони там живуть. Тому, коли порівнюючи побут там з побутом концтабора, це дуже різні. Вони навіть, якщо це як картинка може виглядати приблизно однаково, то на дійсності це дуже різні речі, їх не можна класти на важелі одних вагів. Тому що концтабір – це місце примусового ув'язнення. А люди, які живуть навіть в дуже скрутних для нашого розуміння побутових умовах, вони всі щасливі. Це дуже складно зрозуміти, не потрапивши в Азію. Вперше потрапивши в Індію, коли я побачив людей, які сплять, я не брізгливий, не знаю еквівалент української, не брізгливий. І коли я вперше побачив людей, які лежать на вулиці, і коли я почав спілкуватися з людьми, які розмовляють англійською, я питаю, чому вони лежать на вулиці, чому немає стимулу працювати? Тому що вони з такої касти. Вони народилися бідними, вони повинні померти бідними. В цьому немає нічого поганого. І вони дійсно щиро раді життю. Тому говорити, що ці люди чимось, скажімо так, що вони не такі, як ми, якщо вони не мають пристойних побутових умов, не пристойних, а, скажімо так, прийнятних для нашого розуміння, це не значить, що вони живуть не щасливо, і це не значить, що вони не задоволені життям. У них дуже важке життя, але це інше життя. І порівнювати наше та їх життя не варто. Хтось живе дуже-дуже гарно, хтось живе дуже погано, але люди, які тут мене приймали в Камбоджі, я був у двох таких будинках, я залишився надзвичайно задоволений. Це дійсно дуже-дуже щирі, відкриті люди. І ми мали людину з місцевих, який дуже трошки розмовляв англійською, і десь там за 10-15 слів можна було там зрозуміти щось більше, ніж просто мовою жестів. Ця дівчина, вона знаходиться на такому містку. Місток знаходиться на сваях у воді. І можете зрозуміти, що цей місток між домами. Далі в Камбоджі ми побачили надзвичайно таке сильне місце, яке знаходиться у джунглях, називається Ангкор-Ват. Якщо будете подорожувати Південно-Східною Азією, обов'язково заплануйте візит в це місце. Це комплекс храмів, які надзвичайно цікаві, які знаходяться в дуже поганому стані. Вони руйнуються і руйнуються досить швидко. І тим вони цікаві, що вони не побудовані як нові. Я був у деяких країнах, де намагаються зробити майже євроремонт у своїх таких місцях.
Але вони знаходяться у таких натуральних джунглях, і їх дуже багато, десь у радіусі 100 кілометрів, дуже багато таких храмових комплексів. Якщо поїхати не в цей храм, а в храм, який менш туристично розкручений, ви не зустрінете там ні інших туристів, ні співвітчизників, тим більше. Там знаходяться такі дуже цікаві мангрові дерева з надзвичайно довгими коріннями, щоб порівняти розмір коріння і людей. Це фотокартка. Знов таки, ніяка фотокартка не передає масштабу і не передає реальних вражень. Коли бачиш це дерево, ну просто дух захватує. Це буддійські монахи. Те, про що я вам кажу, це місцеві жителі, до яких я завітав. Ми десь годин 4-5 ми були разом. Весь цей час вони працювали. Ми пішли на поле, ми пішли до там такий як не церква, а така місцева нетрадиційна церква і так далі. Тобто разом мандрували по поселенню і залишилися дуже-дуже цікаві враження. Ось лодка, про яку вам кажу. Це затоплені ліса, і можна найняти місцевих. Десь коштує там $5-10 і годинку подорожувати, годинку-дві годинки подорожувати. Це вже озеро Тонлі-Сап, найбільше прісне озеро Південно-Східної Азії, також знаходиться в Камбоджі. І це реальний побут людей. Тобто сказати, що їм складно, ну складно, так, але вони звикли їздити так. Це бідна країна. І коли не бачиш іншої сторони, коли не бачиш іншого боку життя, то сприймаєш своє життя, ну, таке, як воно є. Це інша проблема українців. Якщо про це розповідали, і телепередача на п'ятому була, і так далі, і кореспондент про це писав, що більше 70%, 74-7% українців ніколи не були за кордоном. Як українці, як ми можемо будувати у дрібному побуті таке саме життя, як ми бачимо у цивілізованому світі, у Європі, коли ми ніколи цього не бачили? Тобто, якщо ніколи не побачив іншого і кращого, коли ви мандруєте, ви привозите додому сувеніри якісь, привозите якісь дрібнички додому і так далі. Тобто, ви намагаєтесь зробити цікавий побут. Якщо ніколи цього не бачите, то дуже складно так намагатись робити і намагатись так жити. Інший плюс у Південно-Східну Азію – це була Камбоджа. 2 години, 1.5 години, і ми у Куала-Лумпурі. Надзвичайно динамічно розвинуте місто, яке і країна дуже цікава. Не дешеве місто, але безумовно можна знайти дешеві варіанти також. Але місто, яке дійсно просто вражає, якщо 2 години назад ви були у попередніх фотографіях. Про що я кажу? Якщо ви намагаєтесь вийти за стандарти і за рамки, і крім Європи, спробуйте самі організувати подорож у Південно-Східну Азію в одному маленькому регіоні, де є дуже бюджетні перельоти між країнами, дешеві, за 10, 20, 30, 50, максимум $100 у один сегмент перельоту. У 2-3 годинах між однією країною до іншою рівень країни і рівень ваших вражень може кардинально відрізнятися. Це Куала-Лумпур. Рядом з Малайзією знаходиться Сінгапур. Ще більш розвинуте місто. А тепер перейдемо до релаксу. У кожній своїй мандрівці я намагаюся її робити, якщо це тиждень або півтора тижні, то намагаюся міксувати природу і міста.
У кожної країни природа різна, але не можна обмежуватися тільки столицею, не варто обмежуватися. І треба знаходити можливість подорожувати провінцією і знаходити якісь дуже цікаві природні місця. Це не Непал. Це одна таких з надзвичайно приємних, з емоційної точки зору, надзвичайно лагідна, надзвичайно збагачена, духовно збагачена країна. На жаль, лоукости туди не літають. Непал дуже популярна країна, але незважаючи на це, на те, що там досить багато туристів, і відносно невелика територія, енергетика цієї території, і ці гори, і ця природа, і природні парки, джунглі і так далі створюють надзвичайно комфортну атмосферу для будь-яких туристів. І для альпіністів, які підіймаються на гори, і для простих туристів, як ми з вами, які подорожують так з рюкзачком невеликим. Це висота 4,5 кілометри, або дещо вище. Називається ABC, Анапурна Base Camp, базовий лагерь, з якого починають підйоми альпіністи на Анапурну. Ще раз Непал. Ось картинка. Це, скажімо так, просто встав і вирішив залишити цю картинку тут. Чому? Спроба якось дуже цікаво провести вільний час. Вночі поставити штатив і на витримці 30 секунд спробувати знімати з фонариками, з ліхтариками. Це просто 30 секунд, і техніка у фотографії називається freeze light. Ну, freeze light — це дуже професійно, у нас так, любительський. Там немає мобільного зв'язку, то ми на eBay купували бушний мобільний, а супутниковий телефон і ставили туди картку. Тому обов'язково майте на увазі, якщо ви їдете в гори, за кордон, в дуже важко доступні місця, обов'язково мати все ж таки зв'язок. Зв'язок – це дуже важливо. Різні бувають ситуації, бувають екстремальні, критичні ситуації, тому мати супутниковий зв'язок – це недорого. Коштує приблизно 10-20 доларів в день оренда. А, наприклад, цей апарат нам обійшовся десь до 200 доларів, а картка підходить наша будь-яка, тобто в роумінгу. І зв'язок коштує десь 5 доларів хвилина, це багато, але це супутниковий зв'язок. Або СМС. СМС не коштує дорого. І ось далі ми мандруємо країною. Ще одна ідея, як зробити мандрівку дуже цікавою. Саме тут, у Непалі, у 2008 році я вперше потрапив у місцеву школу. Також ми мали десь 2-3 годинки. Це був ранок. Взагалі я сплю багато, але тут спати не хотілося. Десь прокинулись о 7, о 6.30 після сніданку. Пішли по селу. І знов-таки я заходжу у перший будинок і бачу, як дитину мати збирає в школу. Після цього я йду в цю школу. У школі, звичайно, я знаходжу вчителя англійського язика. І з ним можна спілкуватися і так далі. І я надзвичайно, дуже багато таких відмінностей від нашої системи освіти, від системи освіти у світі, якими цінностями там живуть люди, які предмети вивчають і так далі. Це був перший такий мій репортаж. Мені дуже сподобалася ця така фішка, тому я вважаю своєю. Я не зустрічав нічого подібного ще в Рунеті. І на сьогодні в мене є там, мабуть, 8 шкіл у різних куточках світу, які я відвідав. І ще два репорти таких не написані, але вони є у Гонконзі і у Сингапурі. Ще не написав, але, безумовно, скоро напишу.